Здравствуйте, это ток-шоу «На Интере касается каждого», программа, которая меняет жизнь. Я Андрей Данилевич. На что надеется водитель, садясь за руль пьяным? И почему окружающее позволяет ему это делать? 20 апреля на Ивано-Франковщине страшная трагедия потрясла всю округу. В день Святой Пасхи местная молодежь, как обычно, собиралась возле церкви на праздничное гуляние. Двоюродные сестры Ангелина и Надя торопились отвезти домой младшего брата Марьяна, чтобы присоединиться к друзьям. Взагалі не знаю, як це могло статися з дітьми цими. Добре, що Бог благословив тебе, що ти викарабкався з цього. На полпути к дому дітей на повном ходу збив мікроавтобус. Він вдарив дітей в спину, діти навіть не бачили, і діти розліталися всі по боках. 14-летняя Ангелина погибла на месте. 16-летняя Надя до сих пор в коме, а Марьян, которому всего полтора года, получил многочисленные ушибы и переломы. Дитину мені так побили, що всю голову зламали, і ногу побили, і ще й ногу вломили. За рулем автобуса был местный житель Владимир Григорюк. В тот день с компанией друзей он отмечал праздник и решил поразвлечься быстрой ездой. С дурости, с пьянства. Что вони хотіли з тих дітей, не знаю. Чи вони хотіли зачепити дітей, чи вони хотіли напудити дітей. Сам Владимир свою вину признает, но его родители считают, что сын покрывает своих пьяных товарищей. Люди говорят, что тут боротьба була в бусі, руль відбирали. В студії «Касається каждого» ми говоримо об ответственности водителя і пасажирів за жизни тих, хто случайно оказався на їх п'яному пути. Тема ефіра «П'яний віраж». І сьогодні у нас в студії тетя пострадавших дітей Юстина Михайлюк. Здравствуйте, Юстин. Добрий день. Расскажите нам, пожалуйста, что произошло в тот день? На Пасху. Чую, мне звонят. У вас дуже велика беда. Що, яка біда? Я дуже страшно перелякалася. Говорять, що у твого брата двоюрідного Володі всіх дітей бус вибив. Я в шоці, чоловік мені зразу бігом каплі, бо я кажу, як так з родини, з моєї з родини, дітей повбивало всіх. Приїжджаємо туди, там вже нічого нема на то місце, де цей, вже діти всі в лікарнях. Сказали, що Ангелінка померла. Так я взагалі була в страшному шоці, бо Ця дитина дуже така увічлива, спокійна, вихована. Мені за цю дитину так було страшно, прикро, боляче, що я просто не могла, що з нею так сталося. Пані Юстино, розкажіть, будь ласка, куди направлялися діти? Вони були коло церкви, вийшли з церкви, пішли до бабусі. У бабусі побули, бабуся коби була затримала їх на хвилиночку. Вони сказали, що йдуть додому, бо треба Мар'янчика відвезти. Пані Юстина, це та сама дорога, так, де все сталося? Так, це наше село, так. Це центральна вулиця? Це, так. Центральна вулиця, і ми в шоці за те, що ця йде вулиця тут. Знаєте, за 5 років я порахувала, що тут загинуло 20 людей на оцій вулиці. Іменно, дивіться, тут нема пішохідних доріжок, взагалі. Там і немає тротуару, я бачу. Немає тобто тротуар. Люди ходять так. Просто отак. Так, отак ходять, отак. От діти йшли по прикраєчок. Ми бачимо, з якою швидкістю машини там рухаються. Так, це на страшні швидкості летять мотоциклі, машини. Це взагалі, я в шоці. Тут мій по цій вулиці самі живе син. І я все переживаю. Діти, вважайте діточки мої, бо дивіться, що ці творять. Но ця дорога в нас страшно дуже небезпечна. Що казали очевидці? Люди говорили, за цей бус там же хати скрізь, так, звичайно. Люди говорили, що бус їхав на сильній скорості. Ну, я так рахую, що якщо судити, нема чого одного, нехай там до відповідальності беруть всіх, хто там присутствував. Вам відомо, скільки людей було в цьому мікроавтобусі? Ну, говорять, що цілий бус. Були дівчата, були і хлопці. А тепер я чую, що вже переробили, що тільки четверо людей. Це брехня. Це ж люди виділи, що вони виходили з буса і всі тікали. Навіть з пляшками горів. Вийшли і тікали з буса після того, як сталася трагедія? Так. Вони з вашого села? Вони всі нашого села діти, так. У нас в студії рідна сестра пострадавшої в ДТП Наді, Кристина Ліганяк. Кристин, як ти узнала про те, що случилось? Де ти була в момент трагедії? Я була на Пасху в Чернівцях. І
Я приїхала додому, Надійка мене зустріла. В цей день? Це було в цей день саме? Так. Вона тебе зустріла ще? Так. Я подарила їй подарок, тому що в неї в понеділок 16 років. І прилягла відпочити. Красуня наша. І мама мене буде, що Надійка, і Ангелінка і Мар'янчик потрапили в аварію. Я спочатку думала, що це, ну, щось так, легеньке. Я вибігла на дорогу, я побачила їхні туфлі. Туфлі були розкидані по всіх городах, можна сказати. Я почала збирати з одної фоси, з другої, третьої, кульчики. Я Надійці подарила кульчики, то нам сусіди ще на другий день приносили їх, що знайшли. Заколки, все. Я не... Це не просто... Навіть кульчики повилітали з дитини. Від платі було такі наліпки залізні, то їх теж ні одного не було. Це все тако по дорозі. Я не знаю, це такий мав бути удар, щоб все так повипадало. Діти навіть не почувствували, не побачили, що то таке з ними може бути. Зі спини був цей удар. Зі спини. Діти собі йшли по краєчку, вони не зрозуміли, що з ними сталося. Я правильно розумію, що наступного дня... Так, на дітці виповнилося 16 років. 16 років мало бути, це сталося в неділю, в понеділок у неї мало бути день народження. Зараз твоя сестра Надія знаходиться у комі, і, власне, так сталося, що свій день народження вона теж, виходить, була в комі. Так, мама, якраз в понеділок до неї мали прийти гості, вона дуже хотіла, щоб до неї прийшли гості, щоб подарки їй принесли, вона так тішилася. Мама наготувала всякого багато, але зібралися всі в лікарні. Що кажуть зараз лікарі? Ну, кажуть, тяжко, важкий стан, чекати, чекати, молитися. Більше нічого не кажуть. Я вчора перший раз прийшла до неї, як її забрали в Франківськ, то я злякалася, що вони з моєї Надієчки зробили, чесно. Вона така гарна завжди. Ну, і зараз там гарна, але все одно. Я знаю, що дійсно все село зараз скорбить по погибшій Ангеліні. Всі плачуть, вчителі, діти. І к її могилі кожен день приносять цвіти і свічі рідні і близькі. Так, всі. Звісно ж, батьки. Давайте посмотрим, внимание на екран. Не віриться. Це так і сон. Я до себе тепер не можу прийти, що її нема. Люди такі старші кажуть, жінки, що її там добре має бути, бо вона пішла так і перший день Великодня, що вона пішла так і в рай, зразу, що вона не грішна, не було нічого, що її небо відкрите. Вона в нас така була добра, така. Вона ніколи не обідала мене, ніколи. Вона така у всіх, така дуже приємна була, розумна така. Не можу з цим ніяк змирити, що її нема у нас. На нас буде все. Ми не можемо таке забути і не забудемо ніколи. Сьогодні з нами на скайп-зв'язі Анна Шваюк. Це мама погибшої Ангеліни. Вона знаходиться в лікарні. Вместе с Марьяном. Как себя чувствует Марьян? Сучка липше. Ноженька зламана в нем. Голова дуже сильно побита. Кров скапала в ушко з голови в нього. Лікарі старалися, аби все допомогли дитині. Бо дитина вийшла з цієї ситуації. Але він ще дуже боїться всяких трагедій, машин. Переляканий буде. Анна, я знаю, что ваш сын тоже несколько дней находился в коме. Вот, да. Какие прогнозы? Лікарі кажуть, що вже трошки сам у нього зліпшився. Це не один рік. Це буду я часто сюди їхати до лікарні. Анна, это действительно очень страшная трагедия, то, что произошло с вашими детьми. Мы искренне соболезнуем вам. Дякую. И вся студия поддерживает вас. Дякую. Расскажите нам, что было в тот день? Как вы узнали о том, что случилось? Я была дома. Я нічого не знала про аварію. І той раз хтось заходить до хати, люди так кричать, кажуть, у вас аварія сталася. Я кажу, де? Почала бігти бігом. Я до аварії не добігла. Машина під'їхала, ми сіли в машину з чоловіком. І теж на дівчини батьки. І ми поїхали до лікарні сюди. Ми поїхали, там вже Мар'янчик був, вже там сусідка його тримала на руках, яка була там біля аварії. Тримала його на руках у лікарні там. І він, це я вже була біля Мар'янчика, а тут чоловік приходить і вже сказав, що Ангеліна наша там не померла. Анно, ви нашим журналістам розповідали, що Ангеліна, вона боялася аварій. Вона дуже боялася, це вона боялася аварій дуже. Вона, як бачила аварію, то вона тікала від аварії далеко.
Може, щось відчувала, я де знаю. А як часто ви відпускали от свою доньку з маленьким Мар'янчиком? Та вона вже не перший раз, вона все з ним їхала. Він на неї був так, як за маму. Вона так його дуже любила, що чудо. Чи хтось з винуватців аварії приходив до вас? Приходили там, чи там давали щось на лікування. Але я цього не знаю, бо я ж біля малого, я не знаю, я тут кожен день біля дитини сиджу. Ви казали нашим журналістам, що Ангеліна вам сниться зараз? Так, вона сниться мені, що я з малим у палаті з Мар'янчиком лежу, що вона типа заходить до Мар'янчика і питається Мар'янчику, як ти тут, то як у тебе справа, питається, сміється до нього, вона таке все сміялася до нього. Ми соболезнуємо вашій втраті і желаємо скорішого виздоровлення Мар'яну, вашому сину і, звісно, Наді. Ми теж всі іскренні віримо, що все буде хорошо. Сьогодні к нам в студії приїхав отець Мар'яна і погибшої Ангеліни Владимир Шваюк. Я приглашаю його в студію. Все, що я пережив, дай Боже, би це ніхто не пережив так, як я пережив. Страшне горе. І насамперед хочу подякувати лікарям, дай їм Боже здоров'я, що вони спасли мені малого Мар'янчика. Владимир, прийміть наше іскреннє соболезнування в зв'язку з втратою дочері і розкажіть нам о ній. Ангеліна в мене дуже була доброю дівчинкою, донечкою. Ми всі її любили, я її любив, всі її любили. Вона тепер кінчала 9 клас. Хотіла десь поступати, ми радилися куди. Вона каже так, вона дуже любила десь або в міліцію поступати, десь на міліцейських, або в воєнних. Вона це дуже любила. Наші журналісти побували в школі, де училась Ангеліна, і от що їм розказали однокласники і учителяні. Давайте послухаємо. Ми до останнього не вірили, що вона померла. Нам здавалося, що це неправда. І коли ми прийшли до неї, побачили її, то не можна було дивитися. Дуже багато нашого класу. Людей плакав. Так думала, що Ангелінка, так як ангел, якраз забрав Господь її на Великдень. Завжди сиділа. Прекрасна і дуже щира, добра дівчинка. Кожен день ми приносимо живі квіти і запалюємо свічку. Після уроків всі разом, цілий клас, ми йдемо на цвинтар і теж там кладемо живі квіти, молимося за упокій її душі. Нам не віриться і не буде віритися, що вона відійшла. І якщо кажуть, що час лікує рани, мені здається, що з часом все буде важче і важче. Владимир, как вы думаете, что произошло тогда? Почему произошло это страшное столкновение? Пьяні, якби вони не були п'яні, я думаю, що було б все добре. Ну, вони йшли по прикрай дороги, ну як їх там знайти? Гора така велика, 2 кілометри, і вони, троє діточок на дорозі, і вони їх лапають, б'ють. От зараз ми бачимо на екрані те, що залишилось від мікроавтобуса, і, очевидно, удар був дуже сильним. А хто був в мікроавтобусі? Скільки чоловік, ви знаєте? Я не знаю, я на ці події не був. Ми зразу поїхали в лікарню, в нашу, на Дер'янську, що я цієї аварії так не бачив. Тобто... Тут вже я в набірні бачив цей вуз біля міліції. О, я туди приходив за пару разів, ми не вилися. У нас в студії Владимир Караваєв, експерт по правилам дорожнього движення і дорожньо-транспортним происшествиям. Здравствуйте, Владимир. Добрий день. Вот мы попытались восстановить схему событий того дня. Внимание на экран, давайте сейчас посмотрим. Прокомментируйте. Я картинку эту увидел. Вот если ее достоверно, в общем-то, попытались воссоздать, то похоже, что перед тем, как произошел наезд на детей, очевидно, автомобиль зацепил обочину.
Насколько... Но мы видели, что тротуара нет на этом. Тротуара нет, это да. Насколько... был съезд. Насколько... Там нема ніякої обочини, там нема бордюрів ніяких. Там все пряме, дорога пряма, все. Нема. Ну, ви асфальт, ввиду... асфальт всегда чем-то заканчивается. Там либо должен быть бордюр, там... либо то, что называется нема обочиной. Нема нічого. Обочина просто закончился все. Бордюр, да? Вот дорога, да? Дорога суха, а бачите, там нічого. Там гравій, там гравій і щебенка. Да, гравій, гравій і щебенка. Там сцепление вообще невозможно. Там вообще ничего нема. Ну, вы знаете, очень сложно судить, то есть, ну, так, так. Если действительно накануне произошел дождь, можно предполагать, что обочина была мокрая, и все-таки транспортное средство оказалось одним колесом на обочине, и водитель просто потерял управление. И то, что мы наблюдаем картину, когда он переворачивается на бок, падение на бок – это уже не результат наезда на детей. То есть у него этот вираж падения на бок начался уже после того, как он зацепил обочину, и просто дети, вот по роковой случайности, оказались на его пути. У нас в гостях Александр Аистов, автоинструктор с 47-летним стажем. Александр, вообще насколько реально вывернуть руль вот было в той ситуации, таким образом избежать столкновения? Я 47 лет за рулем. 31 год в автошколе работаю. Так? Раньше инструктором, сейчас преподавателем. Так? Штрафы, вот я говорю, пьяным надо применять радикальные меры. Штрафами не отделайтесь. Потому что те, которые крутые, они возят такие бабки, им пофигу. Ясно, спасибо. Рауль Челачава, автогонщик. Вот у меня вопрос. Выходные, праздники. Где сотрудники ГАИ? Они же на самом деле не дежурят в селе и не смотрят за тем, чтобы молодежь не ездила там пьяной. Они сидят где-то в засаде. Никто не контролирует это движение. Грубо говоря, в деревне нет шерифа. Если дети 10 лет, 15 лет ходят по обочине дороги, то, возможно, в селе давно нужно было поднять вопрос, что, ребята, наверное, нужно что-то делать. Когда ты сел пьяный за руль, ты автоматически уже преступник. Причем страшный преступник. Я сомневаюсь, что молодые ребята смогли бы справиться и в более простой ситуации в таком автомобиле. Он слишком сложен для управления. Елена Репина, актриса, поприветствую. Прежде всего, конечно, глубокие соболезнования. Держитесь. Действительно, если это хоть какое-то утешение, что в день Святой Пасхи с таким святым именем Ангелина, наверное, ангел, просто ангел. И, Кристиночка, хочу сказать, Бог милостив, я думаю, что Наденька поправится. Ну, очень хочется в это верить, и пусть так будет. Верніть увагу, яка шикарна в цьому селі церква. І наскільки занедбана дорога. Ніхто не дбає про те, щоб там не гинули люди. Невже не можна зробити хоча б щось елементарне? Хоч якийсь пішохідний перехід? Хоч якесь узбіччя, по якому могли ходити люди? Вони дбають про душу, але не дбають про те, щоб люди передчасно не потрапляли на небо в цьому селі. Може, разом все-таки зібратися і зробити так, щоб більше не було цих смертей, щоб зробити якесь нормальне узбіччя. Тетяна, давайте послухаємо, що каже про це голова сільради. Громада звернулася безпосередньо до мене з листом, щоб про облаштування тротуарів. Безпосереднім учасником, який обслуговує дану дорогу, це Богородчанський райавтодор. Він сказав, що це, в принципі, можливо, якщо ми будемо мати відповідну технічну документацію, і тоді своїми силами. Але облаштування тротуару на протязі 4 кілометрів, ви самі розумієте, в межах бюджету сільської ради, абсолютно це є нереально, це є неможливо. Бачите, потрібно мати технічну документацію. Тут 20 смертей. Було бажання. Хіба 20 смертей не варті того, щоб нарешті облаштувати там хоч щось, хоч якийсь перехідний перехід? Ставиться знак, береться асфальт, там заливається отака от горочка, ставиться знак. Це копійки денег, в конце концов, жлобяри. Українці, на жаль, надзвичайно толерантні до того, аби їздити за кермом п'яними. Я постійно стикаюсь з тим, що люди приходять, ось допоможіть відмазати, він всього лише їхав п'яний. Ви відмовляєте тим, хто до вас звертається? Відмовляю, кажу, ви вбивці, я не хочу, щоб наступного разу, коли ваш синуля, оце був п'яний за кермом, він раптом нарвався на когось мого знайомого, близького, або і навіть на вашого. На вашого односельця, як сталося зараз в цьому випадку. Як їм тепер жити всім разом в одному селі? Це просто жахливо. Ігор Боленко, президент благотворительного фонду. Пожалуйста, Ігор. Що я хотів би сказати? Спочатку мої соболезнования, тому що моя сім'я пережила те ж саме. Пережила, була така ж аварія, такий же п'яний водитель. И такой же пьяный водитель наехал на невестку с ее отцом. Отец закрыл собой свою дочь,
и поэтому он погиб, а она выжила. Да? Я очень понимаю ваше горе. Мне сейчас тяжело говорить, потому что я вспоминаю эту историю. Кто-то пережил, то знает. Да. Вот такие случаи, знаете, они бывают. Но они бывают тогда, когда люди переступают, не только водитель переступает то, что он сел пьяным за руль, да, а переступают все друзья. Они не останавливают, когда этот водитель пьет. И не подходят к нему, и не говорят. И не говорят ему, что ты должен не садиться за руль. Сделаем другое. Давайте кого-то вызовем. Давайте сделаем какую-то другую, что-либо, каждый шаг, который они не предупредили, то, что он сел за руль, они являются такими же преступниками. Секунду. Василий, ваша дочь Надя, она сейчас в больнице и находится в коме. Наши журналисты вместе с вами были в больнице и видели, как проходит каждый ваш день рядом с дочерью. Давайте посмотрим. Внимание на экран. 2,5 тижня мы тут уже ходим так с ранку до вечера, обоє з дружиною, все у нас тут. Проходить наше ціле дійство. От тут, так, то ми ждемо там наверху, під дверима. От ноги заболять, бо ноги затікають. От тут можеш спуститися і трошки присідаємо, віддихнути. І далі туди. В 10-й годині виходять завідувачі, роздають, що купити, які ліки, біжимо. Просимося, щоб пускає туди, щоб трошки розтерти, розсей, бо вона лежить і не рухається. Це дуже потрібно, бо не скажуть, що ліками самими це не можна. Що треба їй допомагати, рушати. І така наша тут. Таке життя почалося погане. І от які прогнози дають врачі? Внимание на екран. Дівчинка 16 років отримала найтяжче ураження з цієї ситуації. Вона має забій мозку важкого ступеня, крововиливи в мозок, мозкову речовину, тяжку травму органів черевної порожнини з розривом печінки і селезінки і має перелом лівого стегна. На даний час є ознаки появи свідомості. Поки що ще неможливо сказати, наскільки вона буде потім мати розлади розумової діяльності. Її лікування зараз надзвичайно дороговартісне. Це тисячі в день. Василій, що зараз необхідно робити? От що говорять врачі, щоб Надя прийшла в себе? Чекати, кажу. Щось лікує, щось в неї почалося. Не знаю, кажу, за те, що лежить. Двостороння пневмонія. Там вона легені сильні, викачують, санують, зробили її трахоскому, бо так через рот не це. І там кожен то, що... день викачують купа. Викачують, вона задихають, вони качають, і через то не можуть взяти в барокамеру, на голову лічити. Ну... Извините, пожалуйста, а виновники этой аварии, ребята, їх родители, помогают ли они вам? Хто? Родители, вот виновников и сами виновники аварии. Хто був за кермом? З тої сторони, що хлопець був за кермом, чую, що приходили. А оті ніхто не навідується. Ніхто, взагалі, ніхто, нічого. І всі так тихо, спокійно, так, якби то це нічого не зайшло. За кермом цього мікроавтобуса був Володимир Григорук. Сьогодні к нам в студію приїхала мать водителя мікроавтобуса Марія Григорук. Бачите мого сина, хоч трошечки може. Хоч я знаю, що він може винен, я вже там була, але пробачте. Я тебе, Володька, так само прошу. Ми хотіли з тобою бути, весь час щось тебе не застаємо. Прости хоч трохи, може не його лише винутив. Скільки років вашому сину? 27 буде. Хто був поряд з ним? Що це за хлопці? Були товариші, був там, казали, Дереш. Був ще Демедюк, там були якісь дівчата, багато, кажуть, було, але повтікали вони після цього. Повна машина людей була, так? Так, що було, так. І як вона тормозить? Я цього всього не бачила, то просто ж так люди говорять. Куди розганятися? До цього ви було ж таке, трапляло, що він сідав нетверезий за кермо? Такого ніколи просто-напросто не було. Я такого не бачила, він за руль ніколи п'яний не сідав. Наталя Половко, сестра затриманого, сестра Володимира, власне, і дівчина Кристина Насадюк. Добре. Усім доброго дня. Наскільки я знаю, я з ним
вже 2,5 роки, він просто не міг цього зробити. Він просто-напросто від друзів виключав телефон. Він сказав, я кажу, Вова, чому ти нікуди не йдеш? Він каже, я не такий дурак, і ти пропивати гроші. Він постійно їздив, складав гроші на бус, він сказав, я не дурак пропивати гроші. Це був його мікроавтобус? Так. В той день ви були з ним? Ні, я не була. Він якраз мені подзвонив, не можу сказати точно, яка була година, він каже, зараз би за півгодини передзвоню. Ну, я не дочекалась, він каже, за півгодини, я думаю, дзвоню до нього швидше. Це десь пройшло 10 хвилин, дзвоню, вже трубку в мене не брав. Потім у нього телефон вже відключений. Тут мені подзвонила колега по роботі якраз, тут вона мені сказала, що він попав у аварію. Сталася аварія, забрали мого брата, закрили. А всіх інших, от ці, що були біля нього в салоні, їх... Забрали аж на допитували на наступний день. Всього-навсього. Вони в той самий день, у того самого колі Дереші, сиділи вдома і розважались. Це неправильно. Зрозуміло. Тетяна, як мало бути? Якщо дійсно Володимир був за кермом і решту відпустили лише на наступного дня, їх допитували? Безумовно, їх мали допитати негайно. Але наші слідчі органи, як завжди, роблять так, як їм легше і простіше. Я не хочу нікого підозрювати там у підкупах і так далі, але подивіться, вони вам дають відверто неправильну картину пригоди. З якою метою? Я не знаю, з якою метою. Це треба запитати у слідчих органів. Далі, тут з'являється інформація, що вони відразу не допитали всіх, хто був в мікроавтобусі. Як це можна оцінити? Тут є дуже багато питань до слідчих органів. Чому вони так вчинили? Не перевірили на алкоголь. Можливо, що навіть там виникла якась бійка. Якщо там дійсно була п'яна компанія, вони могли щось не поділити, вони дійсно могли якимось чином завадити водію. І тут ми вже маємо допитати водія, якщо він дійсно достеменно все пам'ятає, і всіх інших, і співставити їхні покази на перехресному допиті. Я не знаю, чи робить це слідство, і дізнаємося ми все про це, швидше за все, тільки при відкритому судовому розгляді. Я слышу постійно, говорите, Дереш, да, правильно? Дереш. Товарищ. Хто цей товариш? Чому такий негативний? Це якийсь негативний персонаж. Скажи, вони б'ються кожної неділі в клубі, отам їх є 4 чи 3. А хто його знає? Скажіть мені. Оці Дереші, одна сім'я, то в них є 4 сини. Один старший не такий спокійний. Один той старший не такий, а там є 2 близнюки, вони б'ються. Моя хата отак попри дорогу, я кожен день чую, вони б'ються. Все, Дереші, Дереші, Дереші. Ну що ж то таке з тими Дерешами? Ну то ж треба їх трохи прикрутити. А чому громада мовчить? Ми чуємо дуже цікаві якісь зовсім інші факти, якісь покази інші. Чому ви мовчите? Вони запугують. От іменно, що вони запугують. Вони запугали оцих усіх дітей, хто був у автобусі. А вони якісь кримінальні елементи? Ні, у них достатньо дорогі мікроавтобуси для цього бідного села. Я зрозумів, так. Мабуть, вони не останні. Я прошу внимання. От наші журналісти вияснили, що думають об цій аварії ваші односельчані. Давайте послухаємо. Внимання. Це було тоді, у неділю, як прибігли, як побачили, як діти лежали, то було страшне, то щось таке було, що то діти такі були побиті, що то... Це було то, яке спеціально на дітей вони наїхали. Діти лежали тут. Ангелінка з цього боку, Надя з того. Так телефон стояв, Надін ще на тиму. Ну це перша, була друга сусідка навіть, я вже прибігла, що вона їх повертала, казала, що вони лежали лицем. І я тут дивлюся, тут коляска, тут з коляски нічого не було, тут було матерія просто-напросто, то нічого. Як де дитина, якщо є коляска і була маленька дитина, то там чоловік дитину тримав таку в болоті, що то, ну то було сухо, я не знаю, де та дитина, куди та дитина летіла. Це вже дитину тримав якийсь чоловік, підіймав, бо дитина трошечки плакала, а вони були безпритомні. Я чула, що німця аварія сталася, поки аварія сталася, то твому малому Дереш дав по носі, що він вже ще до аварії, вже йому кров текла. Я таке чула, що говорили хлопці. Ну правильно, бо Дереш Коля якраз їхав. Дереш Коля дав йому по носі. Коля Дереш їхав за рулем. Я це чула. Тобто ви стверджуєте, що за кермом був інша людина, не Володимир, не ваш хлопець? Наскільки я знаю, це просто Коля Дереш їхав по дівчину Івана. Колі Дереша є рідний брат Іван Дереш. В той день вони сиділи там на зоні відпочинку. Іван Дереш бився з якимось там хлопцем, що до них дорвалися, вони билися. І Микола Дереш, рідний брат, поїхав по його дівчину, щоб вона його заспокоїла.
І вони такою швидкістю їхали, бо там Івана б'ють, зато вони, напевно, так швидко їхали, щоб його захистити. Наталі, я хочу вас запитати, чи ви чули щось про те, що за кермом, як стверджує дівчина Володимира, вашого брата, що був не він за кермом, а інша людина? Так, ви нам чули? Казали так само свідки, що бачили, як селом, коли, наприклад, вони їхали до дівчини, то їхав саме Микола Дереш. Наташ, я знаю, що от, ви зі стороною пострадавших зв'язані родственними зв'язями, це правда? Ну, це мій чоловік і сім'я Легоньяків, вони в родинних стосунках. Тобто, дівчатки, які пострадали, вони, виходить, родственники вашого мужа? Так. Скажіть, от, а ви в больницю приходили к Наді, к Мар'янчику? Так, ми приходили. Зачем ви приходили? Ну, приходили, перш за все, вибачитися перед батьками якоюсь мірою, якось допомогти. Як ви можете допомогти? Ну, можливо, хоча б навіть словами, можливо, якомусь трошки фінансовому плані. Я не кажу, що ми там допомагали дуже сильно, але хоча б будемо старатися, намагатися. Нашим журналістам вдалося зустрітися з цим господином Дерешем, якого ми ж пам'ятаємо в студії не один раз. Давайте послухаємо, що він сказав на камеру нашим журналістам. Внимание на екран. Ну, була у нас там компанія на горі, зібралися на шашлики, коротше, там, ну, було багато грівки. Нормально. Були всі усміхається, випущі. Бо нічого приклад, не було. Так, не сміється, що йому? Не сміється. Йому смішно, приклад, так. Посидів там з хлопцями, потім він підійшов до мене та й сказав, що би з'їхати додому. Він гроші не здавав, шашлики не купав, ніч там не давав. Каже, я візьму горівки. Ми їхали під гору швидкістю 90-100, може і більше, кілометр на годину. Пам'ятаю, що було, я тут біля церкви, або чуть вище, протягнув руку, щоб він чіпався тут. Після того, ну, не знаю, різкий поворот був вправо, бус перехилився, чи як там було, ну, не пам'ятаю. Одне пам'ятаю, чи ми там забились, не знаю, як там, що там сталося, чого він звернув вправо. Все, я не можу сказати. Руль не чіпав, за рулем не сидів ні я, ні колеги, ніхто. Алла Тен, психолог. Є дуже багато моментів, котрі вказують на те, що людина бреше. Наприклад, що саме? Він ні разу не вийняв майже руки з кишень. Постійно руки ховаються, тому що руки дуже важко проконтролювати на відміну від слів. І тоді подивіться, будь ласочка, на його погляд. Погляд такий розосереджений і якісь такі припущення. Ну, я не знаю, чому так трапилося і інші моменти. Тут, і можна така сказати, посмішка з'явилася, камери, така нервова, така недоречна. Тобто, коли недоречність між тим, про яку трагедію людина каже, і ті, які емоції, да, так, улибочка така, то це якраз каже на те, що... Але, дорогі мої сельчани, стоїть 1.50 у кепці, його бачити нічого, кого ви боїтесь? А б'ються кожної неділі. Та що, не можете зібратися гуртом і ввалити? А у вас є великий мальчик? Для мене удивительно, от чоловік попав в таку страшну ситуацію, і ні каплі сожаління і сострадання. Взагалі, вот да. Що удивительно. Ніякого розкаяння. Він, може, метр з кепкою, він безобідно, навіть виглядить немножко. Понятно, він, можливо, лжет, хоча ми ніколи цього не знаємо. Він один це знає. Але саме страшне, він після того, як погибло, маленькая девочка и одна и два ребенка находятся в больнице, у нее абсолютно безразличие, это животное какое-то. Что происходило в микроавтобусе за мгновение до аварии? Сразу после рекламы в нашей студии человек, который находился рядом с водителем в момент наезда на детей. Не пропустите. Это ток-шоу на Интере, касается каждого. Тема эфира сегодня – пьяный вираж. Я хочу пригласить к нам в студию еще одного человека. Этот человек, нужно отдать должное, нашел в себе мужество и приехал к нам на программу. Это пассажир микроавтобуса и очевидец тех событий – Степан Демидюк. Я приглашаю его в студию. Дембочка. Я хочу вас пробачення попросити. Вибачте, будь ласка. Степан, так. А за що ти просиш прощення? За ту аварію, за ту ситуацію. Я сам знаю, як потеряти рідну людину. Я сам рідну людину втратив того року, маму. Хто був за рулем? Володя був за рулем. Так, ми їхали з пікніку по горівку.
І Володя поїхав додому, взяв вдома горівку. Потім ми ще взяли в магазин горівку і поїхали по Марію. З дому її забрали. Виїхали на трасу, Володя почав до нас чіпати, до мене, до Миколи Дереші. Скільки людей було в мікроавтобусі? Я, Микола Дереш, Марійка і шофер. Степан, я хочу підкреслити, зараз надзвичайно важливо, щоб у цій студії всі казали правду. Тому що це може вплинути на слідство. І всі факти, які тут будуть озвучені, безумовно, вони можуть бути взяті до уваги слідством. Ти був в тому мікроавтобусі, ти стверджуєш, що разом з шофером там було четверо людей. І за кермом був Володимир. Що було далі? Ну, ми вже від того їхали далі, коло церкви, далі Володя почав до Миколи шерпати. Я ударив по голові, якраз проскіяв до нього руки. Коли ви проїжджали повз церкву, так. Дереш вдарив? Ні, не Дереш, а Володя, шофер. Володя? Володя ніколи такого не міг зробити, він навіть сам. Дайте мені договорити. Я прошу. Він сам казав, ніколи мене не чіпати, коли я йду за гулем. Христино, я... Отже, коли ви проїжджали повз церкву, в цей момент Володимир, який був за кермом, як ти стверджуєш, так, він був. Що зробив? Він вдарив, проскинув поза мене руку, плечі, вдарив по голові Миколу. Ви сиділи отак всі в рядку, так, мікроавтобусі? Так. Тобто поряд з водієм там ще скільки місць? Два місця. Поряд з шофером два місця, Володимир за кермом, поряд ти, далі Микола Дереш, і в кого була дівчина на руках? У Миколи, на колінах сиділи. Тобто ти стверджуєш, що Володимир так через тебе вдарив Миколу? Миколу, так. Голову, як шофер міг досягнути, аж он туди Миколу бив? Розбереться слідство, але ми слухаємо Степана далі. Отже, він його вдарив як? По потилиці, чи по носі, чи куди? Чи в груди? По голові. По голові. Так. Чому він вдарив? Це була якась перепалка, сутичка, чи просто так, заради забави? Ти не знаєш? Перепалка, сутички була. І Володя тоді руль опустив. А Микола Дереш якраз за руль хапнув. Все, хапнув. І це на дітей він наїхав, так? Отак. Ні, на дітей ні. Просто зловив за руль і вивернув руль направо. Потім нас почало заносити. Але ж чого ти не говориш, що ти правду, цілий бус людей боїш. Видів? Ти кажи правду, так було. Ти був п'яний, пам'ятаєш щось? Пожалуйста, я попрошу тишини, пожалуйста. Значить, Степан, ти утверждаєш, що Володимир відпустив руль? Так. И в этот момент руль перехватил Николай, который был, ну, собственно, в противоположной стороне, да? Так. Перехватил. И что он сделал? Он вывернул руль на правую сторону у нас. Володя потом руль в левую сторону. Вывернул. А, в левую сторону. Нас почало потом заносить. Хорошо. Вы видели, что впереди идут дети? Да, я видел. Ты видел детей? Да. Сказали, что ты мав Мар'яночка на руках, ти тримав, так, я тримав. Вже після коли... Ти вже там діти йдуть, чого ти не вернув якось? Ну що ти без розуму, чи що? А хто горів? Сталася сутичка в машині, і ти кажеш, що бачив попереду дітей. От в той момент, крім тебе, водій, чи хтось ще якось зреагував, що попереду йдуть пішоходи, йдуть діти малі? Ну він вже почав гальмувати, ну то вже не було можливості якусь тому машину вирівати. Володимир почав гальмувати, так? Він залетів отак, улупився, ударився в трубу, від труби пішов, він діти повилітали, він ці ударив у трубу і від труби пішов отак на бік. Скільки тобі років? 21. Тобі 21 рік, тобто ти вже відповідаєш перед законом вповні. Скажи, будь ласка, тобі не соромно, тобі 21 рік, ви скоїли такий страшний злочин, ви всі вчетверо, і та дівчина на руках. Ви залишили, одна дитина мертва, друга дитина в комі, третя маленька з переламаними ногами, головою. Я ні в коєму случаї не оправдываю поведення ребят і Степана, но Степану нужно дать должное, он взял ребенка на руки и передал его в скорую, то есть он все-таки не сразу убежал, он какое-то время там остался. Ви сказали, що за рулем був Володя. Можна ваше мнение? Ви розказали о том, що була определенна перепалка з этим Николаем, да, у них? Скажите, как вы думаете, за рулем, понятно, был Володя, кто виноват в этой аварии? Дереш і Володя. Ну хто більше, хто є дійсно виновен в цьому? Ну Дереш винуватий в тому аварії, він за руль. Ну все, оце ми хотіли почути від тебе. Але по ідеї вони всі мають нести покарання за те, що вони дозволили нетверезій людині сісти за кермо і були поруч з нею. Оце хотіли ми почути. Не кажучи вже про те, що якщо... Оце ми хотіли почути.
Не кажучи про те, що дійсно, якщо буде підтверджено іншими доказами, що цей дереш смикнув за кермо і завадив водію керувати транспортним засобом, то він також має нести таку саму відповідальність за скоєну аварію. Але чи підтвердять ці інші люди, крім Степана, у цьому питанні? Чекаємо суду. Степан, в милиции ты сообщал вот об этом факте, что Дереш дернул руль? Не. Почему? Ну так. Я же кажу, приховываю. Ну, злякаюсь. Кого ты боишься? Чего ты боишься? Ну, зараз уже никого не буду. Ну, уже сказав, тут же бояться. Это очень важный момент, понимаешь, он может кардинально здесь поменять ход следствия. Я надеюсь, что правоохранительные органы сейчас смотрят нашу программу и обязательно учтут новые факты, которые сейчас были озвучены в нашей студии. И все-таки, Степан, вот хочется от тебя услышать, почему все это произошло? Ну, пьяным состоянием были. Детей потеряли не только вот ваша сторона. Мне очень больно это говорить вам. Я как мама вас понимаю. Вы тоже потеряли сына в какой-то мере. Потому что он обязательно отсидит. Простите меня за эти слова. Он должен отсидеть. Он уже не вернется тем Володей, каким он был до этой трагедии. Александр Аистов, пожалуйста, вы хотели сказать? Что я как профессиональный водитель проанализировал... Послушал внимательно все. Значит, мое резюме какое? Нельзя отвлекаться от дороги. Даже на секунду. Машина – источник повышенной опасности. Пешеход, любой пешеход. Прав он, не прав. Но вы защищены коробкой железной, он ничем не защищен. Рауль, пожалуйста, что вы скажете? У меня невеличке запитання до Степана. Степан, скажи мне, будь ласка, как часто у вас в селе люди за кермом ездят пьяными? Часто. Часто бывает. Якщо б у нас в країні змінилася точка зору народу на те, що таке їздити за кермом, таких історій було б на порядок менше. Щоб люди не вважали, що це дрібниця, а відразу казали, ти злочинець. На жаль, у нас не так. І от саме тому ми тут сидимо і розбираємо ці правила. Тетяна, а яке наказання предусматрює наше законодательство от за подобні трагедії, якщо, звісно, вина буде доказана? Насправді, дуже незначна. Всього лише 10 років, навіть при смертельному випадку. Це дуже-дуже мало, на жаль. Має бути значно більше. І не тільки за смертельні випадки, а просто за факт перебування п'яним за кермом. І без цього нічого не вийде. А ті, хто були поряд з нетверезим водієм і його не зупинили? На жаль, такої відповідальності зараз немає, а вона повинна бути. Я хочу ще раз представити Ігоря Боленка, президента благотворительного фонду. Ігор, я знаю, що ви не залишились равнодушними к этой історії. Да, ми, коли узнали об этой історії, наш фонд займається в основному дітьми, які мають тяжелі болезни або попали в такі тяжелі ситуації, як аварії, і знаходяться в определеному стані. И мы готовы взять на себя сопровождение финансовое ваших проблем, потому что мы прекрасно понимаем, что лечение очень дорогое, и будем уже предприняли много мер, чтобы вам помочь финансово. Сегодня мы первый взнос, может, небольшой, в виде сертификата отдаем вам, считайте, что на 2-3 дня после этого. После этого мы включимся более серьезно в эту проблему, и я думаю, что мы поможем вам. Мы не можем помочь как врачи, но мы поможем в том, чем мы вам можем сделать. Великий вам дякуємо, великий вам дякуємо. Наш фонд называется «Древо надії» и «Легоняк надії» Васильівни и «Шваюк» Мар'ян Володимировичу. Да? Спасибо вам. Наберите мужество. Мы желаем вам сил, здоровья и скорейшего выздоровления вашим детям. Алкоголь за рулем начинается с самоуверенности, а заканчивается трагедией. И если мы все будем понимать, что позволить человеку сесть за руль пьяным – это тоже преступление, возможно, аварий на наших дорогах станет меньше. Об этом важно думать. Это касается каждого.